Справжня зима напередодні завітала на Харківщину. На завтра синоптики прогнозують ускладнення погодних умов, сильний вітер та сніг. Найближчими днями, за прогнозами Харківського гідрометцентру, зимовий характер погоди збережеться. Детальніше в сюжеті. Дійсно, зимову погоду зі снігом напередодні нам забезпечив південний циклон. Він пройшовся переважно південними областями і сьогодні вночі має залишити Україну, розповіли у Харківському регіональному гідрометцентрі. Найбільш суттєві осадки випали по югу і западу області. Там кількість осадків вона составила в пределах где-то так 10-12, в Ізюмі було 14 мм. Ну і висота сніжного покрова тепер у нас колеблеться від 3 до 10 см. Тобто в Харкові 4 см, в Бурлуке 3. По югу області наблюдалось усилення вітру до 22 метрів в секунду. У тил циклону з півдня почало заходити крижане повітря з півночі. Температура повітря перейшла через нуль і нарешті наблизилась до синоптичної норми січня. Сьогодні в день було мінус 2. Вночі стовпчик термометру покаже 6-8 градусів морозу. Вночі очікується сніг, а на завтра синоптики оголосили штормове попередження. Завтра погода будет определять у нас атмосферные фронты циклона, который будет перемещаться с северо-запада на Среднюю Волгу. И вот Украина попадает в тыловую часть данного циклона, чего, как я сказала, пойдет похолодание. И на этих холодных фронтах ожидается снег, небольшой снег, слабая метель. В дневные часы утром и днем возможно усиление северного ветра до 15-20 метров в секунду. 8 лютого вже не сніжитиме, а ось морози посиляться. Їх пік припаде на 8-9 лютого. Стовпчики термометрів вночі покажуть 8-13 градусів морозу. В день буде від мінус 1 до мінус 8. Потеплішення синоптики прогнозують на 11 лютого. З наступного вівторка середньодобові температури коливатимуться близько нульової позначки. Ірина Дергусова, Євген Карпенко. Вечірні новини.